чітко ми декларували і наші законопроекти були зареєстровані. Але ж нас тоді не слухали. Ви бачите, націоналісти, вони щось не то говорять. Ми мудріші, ми ліберали, вони казали. Ми робимо так, як от би було краще. І який результат? От поясніть мені, будь ласка, чому наші вчорашні партнери по Майдану не послухали нас, свободівців, і наш законопроект про введення воєнного податку з олігархів не був введений в дію, не проголосований. Яценюк послухав мене, щоб вводити воєнний податок з олігархів, і ввів воєнний податок не з олігархів, а з усіх громадян. Хто має платити за відбудову інфраструктури знищених територій? Хто має платити за війну? Ви олігархи. Але ж вони їх не чіпають, товариство. З однієї простої причини. Бо усі ті 5 фракцій, які сьогодні творять коаліцію в парламенті, це є олігархічні фракції. Тобто їх фінансували олігархи, їм в списки запихували своїх протеже, щоб вони зараз стали депутатами. І відповідно вони ж не можуть піти проти них. Так, час від часу деяка фракція виступає проти олігархів з інших фракцій. Але ж треба бороти ту проблему в комплексі. Отже, антиолігархізація, деолігархізація. Це, я вам хочу нагадати, була одна з основних вимог Майдану. Заради того люди виходили на Майдан. Боротьба з корупцією – аналогічна ситуація. Чому зараз? Ми тільки спостерігаємо, як корупціонери далі і далі зловживають. От сьогодні, наприклад, остання інформація теперішнього міністра агропромислового комплексу пана Павленка викликають на допит. Нагадаю, що пан Павленко є представник самопомочі, нової політичної сили, як вони кажуть, нові обличчя. Він є людина так званого Мірошниченка, який є зараз депутатом від самопомочі. А знаєте, чого його викликають на допит? Тому що Україна в свій час підписала контракт з китайцями, багатомільярдний, дуже вигідний для України. І Україна мала постачати Китаю сільськогосподарські продукти. Що робить Павленко? Він купує кукурузу фактично в своєї фірми за завищеною ціною. І дешевше, і виграв тендер, чесно. А потім ту кукурузу дешевше продає китайцям, тому що китайці підписали ще раніше контракт саме за такою ціною. Хто несе збитки? Збитки несе українська держава.